У 13-му турі української прем'єр-ліги Закарпатський Минай зіграє на виїзді із Дніпром-1. Матч відбудеться у понеділок, 1 листопада о 17:00. Майже 1200 кілометрів до міста Дніпро із Ужгорода хлопці долатимуть потягом і прибудуть за два дні до поєдинку. Команда суперників нині посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці, грає у атакуючий футбол та вдало виступає на домашньому стадіоні. У 5 матчах 4 перемоги. Тож тренерський штаб Минаю налаштовує підопічних на непростий поєдинок, де боротьба триватиме до фінального свистка на кожній ділянці поля. Дискваліфікованих у закарпатців немає, а кілька гравців із мікротравмами тренувалися протягом тижня за індивідуальною програмою. Ми знаємо сильні і слабі сторони противника і будемо старатись закрити центрального нападника, який в них виділяється, який грає за збірну України. Також в них непоганий центр поля. Будемо теж все робити, щоб не дати їм розігрувати комбінації. Дніпропетровська команда дуже серйозна, і ми серйозно готуємося до цієї гри. Збалансована команда у всіх лініях і зіграна. Вони вже не перший рік разом. І хороший тренер прийшов, тому грають дуже в атакуючий футбол, пресингують. Ну, будемо грати на нічию, на виграш.